Центральна міська клінічна лікарня працює як цілісний організм, говорить директорка закладу. Усе, аби надавати пацієнтам комплексні послуги з профілактики, діагностики та лікування різноманітних захворювань. Ми пішли шляхом, коли в лікувальному закладі створено всі умови для того, щоб коли хворий сюди потрапляє, він міг отримати абсолютно всі види лікарської допомоги і медичних послуг. Одним з напрямків, де впроваджується комплексний підхід у наданні допомоги, є хірургія. Відділення створено 10 років тому. Зараз хірургічна служба представлена 12 лікарями, кожен з яких має по 2 спеціалізації. Відділення працює 24 години на добу, виконуються як планові, так і невідкладні оперативні втручання. Від простого лазерного лікування варикозної хвороби до таких складних операцій, як реконструктивні операції на товстій кишці, операції при патологіях прямої кишки, резекції шлунка та втручання при тяжких травмах та пораненнях. В хірургічному відділенні не було такого завдання і не було доцільності відкривати різні відділення, як то, наприклад, проктологічне, судинне, чистої хірургії. І ми пішли шляхом, коли ми не роздуваємо штати і не збільшуємо кількість і працівників, і площ, але на площі одного відділення у нас працює багато хірургічних напрямків. Зокрема, у відділенні представлена загальна і судинна хірургія, проктологія, ендоскопічна служба. Також надають паліативну допомогу, полегшуючи стан хворих з невиліковними патологіями. Лікарі є висококваліфікованими фахівцями. Кожен володіє своєю спеціалізацією, і це дозволяє створювати потужні команди, що здатні лікувати навіть найскладніші випадки. Медики керуються міжнародними протоколами лікування та регулярно проходять навчання та стажування в Україні і за кордоном. Матеріально-технічна база постійно оновлюється. Ми маємо в своєму складі абсолютно все те, що потрібно для нашої роботи. Відділення укомплектовано сучасним обладнанням, відділення має свою малу операційну, відділення має 2 перев'язувальних. По структурі больних, по характеру надання допомоги – це дуже широкий спектр. У відділенні проводять щонайменше 1500 операцій на рік, чимало з яких складні втручання, які виконуються лише на базі Центральної міської клінічної лікарні. Зокрема, жовтяницю лікують тільки тут. В нашому відділенні виконуються операції на жовчних шляхах, ендоскопічні операції на жовчних шляхах. Методика ця нами опанована на протязі останніх 3 років. І я з певністю можу сказати, що ми єдине відділення, яке цим займається. Тобто через шлунковий зонд, через ендоскопічний зонд ми займаємося видаленням конкрементів жовчоводящих шляхів. Хірургічне відділення Центральної міської клінічної лікарні єдине в місті займається лікуванням шлункових кровотеч. Ця галузь вимагає неабияких знань та умінь медиків. Був центр кровотеч на базі обласної лікарні. Сьогодні вони якось так відмовилися від цього напрямку роботи, і всі мешканці міста Суми з шлунково-кишковими кровотечами, оскільки ми опорна лікарня, яка працює цілодобово, ургентує, вони всі потрапляють до нас. Результати лікування таких патологій досить високі, говорить директорка. Пацієнти оперативно отримують висококваліфіковану допомогу. Лікарі застосовують новітні методики. Опанована голландська методика лікування запалень підшлункової залози. Це комплекс з виконанням. Наше обладнання дає можливість зробити плазмоферез, тобто почистити кров від токсинів, які циркулюють. І ми маємо дуже-дуже хороші результати. Завдяки цьому вдається вилікувати пацієнта без складних оперативних втручань. У відділенні облаштована мала операційна, оснащена сучасним, унікальним для сумських лікарень обладнанням. Варикозне розширення вен оперується без загального наркозу. Тобто хворий зі стола в еластичних бинтах може йти спокійно додому. В державному закладі така апаратура тільки у нас. І ще один напрямок роботи хірургічного відділення Центральної міської лікарні – хірургія однієї доби. Що пропонує цей пакет – це госпіталізація хворого на протязі
одного дня ми його оперуємо і тим же днем виписуємо. Керівництво лікарні приділяє особливу увагу підбору фахівців хірургічного відділення, серед яких і молоді, перспективні і досвідчені фахівці. Володимир Добрянський працює в центральній міській лікарні з середини літа. Чоловік родом з Луганщини, але був вимушений виїхати через активні бойові дії. До цього часу фахівця такого рівня в Сумській області не було, говорять колеги. Операції я проводив на всіх артеріях нижніх кінцівок, інфраренальний відділ черевної аорти, екстракраніальні артерії. Аневризми, розриви. Для надання комплексної медичної допомоги фахівці хірургічного відділення працюють спільно з гінекологами, урологами та іншими профільними спеціалістами. В тісному контакті з лікарями відділення працює і ендоскопічна служба, що дозволяє проводити високоточну діагностику стану пацієнта, призначати та контролювати ефективність лікування. В нашому кабінеті проводяться усі види досліджень, які на часі існують і існують в Сумах. Це і бронхоскопії, гастроскопії, дуоденоскопії, колоноскопії. Сучасним обладнанням для діагностики та лікування послуговується і проктологічна служба хірургічного відділення. Команда хірургів центральної міської лікарні єдина в місті займається відновними операціями кишківника. Отделение занимается лечением и профилактикой проктологических заболеваний. Несмотря на нашу кажущуюся простоту и бедность, наш кабинет и наше отделение оснащено лучше любого частного кабинета, потому что мы имеем в своем арсенале и анестезиологическое пособие, эндоскопические службы, имеем, собственно говоря, операционную. Хірурги закладу використовують малоінвазивні та традиційні методи лікування, застосовують лазерне та ендоскопічне обладнання. Операційні, а їх більше 10, обладнані усім необхідним сучасним обладнанням, зокрема УЗД-апаратами. Проводиться планове втручання з приводу двобічної пахової грижі. Втручання виконується лапароскопічно. Операція це рахується складною, але ж період реабілітації для пацієнта скорочується з 3-4 тижнів до 10 діб. Ефективність лікування напряму залежить від діагностики. Для цього в центральній міській лікарні є все необхідне. Шлях пацієнта у закладі починається з відділення екстреної медичної допомоги, у якому пацієнт проходить усі необхідні обстеження перед тим, як потрапляє до хірургічного чи іншого відділення лікарні. Тобто у перші 20-30 хвилин госпіталізації хворого лікарі вже мають результати обстежень для визначення діагнозу та подальшого лікування. Є ендоскоп, лабораторія, яка знаходиться тут же. Все максимально близько. Апарат УЗД-діагностика, рентген кабінет. Це все знаходиться в межах 5-10 метрів. У відділенні також проводять комп'ютерну томографію. Пацієнту не доводиться ходити кабінетами, аби здати аналізи чи отримати консультацію. Сучасне обладнання та кваліфіковані лікарі зосереджені в одному приміщенні. Маємо діагностичні палати. Хворий не сидить в коридорі, хворий знаходиться на ліжку. Отакі палати діагностичні. Діагностичні палати маємо і монітори, і якщо це потрібно, і кисневу розводку. Тобто іде і лікування хворого. Таким чином, кожен пацієнт отримує повний цикл обстежень та лікування, не виходячи за межі лікарні. Все необхідне знаходиться в одному приміщенні. Отримати кваліфіковану медичну допомогу в центральній міській клінічній лікарні можуть жителі всієї України, незалежно від місця реєстрації та проживання. Лікування проводять безкоштовно.